Запашні польові квіти, яблука з медом. Напередодні у столиці відзначали маковія. Наша Катерина Сривкова довідалась, які трави треба збирати для обрядових букетів і як виготовляли мед 1000 років тому. Перший урожай приносити Богові і тільки після цього споживати самим. Витоки традиції святити мед на маковія саме у цій давній настанові. Тисячоліттями мед утримували бортництвом. Замість вуликів використовували борті. Робили їх зі стовбурів сухих дерев, переважно сосен. У таких бортях селили бджіл ще за часів Київської Русі. Красти з них мед було тяжким злочином. За це стягували штраф більше, ніж ціна коня. А за знищення бортів могли навіть засудити до смертної кари. Готові борті підвішували на дерева на висоті 10-12 метрів. Щоразу збираючи мед, пасічник ризикував життям. Мед був одним з найцінніших продуктів торгівлі в період Київської Русі. Це мед, віск та хутро. Ліс без бортів цінувався і коштував набагато менше, ніж з бортями, оскільки до появи цукру це був єдиний солодкий продукт, який могли собі дозволити люди. Але він був дуже дорогий, тому лише багаті люди, пасічники і знать могла собі дозволити їсти цей мед. Ще одна традиція свята медового спасу – обрядові букети маковійчиків із польових квітів та трав. Завершається літо, ми збираємо всі трави, ми показуємо, який урожай вийшов за все літо. Ну, мені кажеться, букети, які будуть рік стояти і нас радувати, це просто для душі, для людської, це така радість і для глаза. А на наступний рік ми його міняємо на новий. Це називається чаби, ми теж покладемо. Материнка, чорнобривці, деревій, полинь – кожна з рослин у букеті не лише має цілющі властивості, а й символізує певні народні прикмети. Зілля збирають різне, та є квіти, які обов'язково мають бути у кожному маковійчику. Чорнобривці, васильки і мак. А все решту там дуже різних квітів, дуже багато додавали, м'яту, любисток, всяке. Там, наприклад, рута продовжує, в народі вважається, довше дівочий вік молодий. А м'ята – це така старшої жінки, або щоб шлунок, живіт не болів. І клали біля образів, потім мили голову, якщо боліла, або дітям купіло робили, і теж якщо хворіла. Віряни східного обряду святкуватимуть маковія завтра. Тоді ж розпочнеться двотижневий піст – Спасівка. Катерина Сирюкова, Максим Чеблін. Новини телеканал «Інтер».